можу лише уявити, що буде там. Я вам так скажу, це дуже хороша ідея уявляти, що буде там. Часто наші думки, вони приземлені, заземлені. Ми думаємо про земне, і окрім земного ні про що не думаємо. Тому частенько наше сердечко сумує. Тому що від тих інформацій, яку я сприймаю, мені не досить добре. Тому можу лише уявити, як буде там, тому що він нас там зустріне. І ще хочу нагадати одну пісню, яку ми з вами співали на початку, вона була друга. Пам'ятаєте, там написано «Я буду радіти і тішитися чому?» Пам'ятаєте чому? Милості. «Я буду радіти і тішитися милості». Твоїй милості. Сьогодні зранку, коли кожен із нас прокинувся і стояли на колінах перед Богом, ми дякували за милість Богу? Друзі, ми дякували за милість Божу? Дякуємо. Бійці, які повертаються з передової, відпочивають, вони також дякують за милість величезну, яка проявлена нам. Милість. Яке тепле, приємне слово. Я думаю, що ви здогадалися, сьогодні саме про це я з вами разом і буду розважати. Ми продовжуємо вивчати Нагорну проповідь. Я хотів на початку прочитати 7 віршів, де по прочитаному, хоч трішки ми нагадаємо, що було зверху, і будемо говорити далі. Матвія, 5 розділ, з 1 по 7 тексти, давайте ми з вами прочитаємо. «І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли до нього учні. І відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи, блаженні в Богі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спраглі правди, бо вони нагодовані будуть, блаженні милостиві, бо помиловані будуть». Ми сьогодні будемо говорити саме про це. Коли ми читали на початку блаженства, блаженні в Богі, блаженні спраглі, блаженні ті, хто плачуть, це все стосується серця людини. Ось ці заповіді, вони націлені на серце людини, а ось ця п'ята заповідь, вона має проявлятись назовні. Ніби складається таке враження, що 4 заповіді блаженства, вони були підготовкою нас до того, щоб ми почали правильно жити з людьми, які біля нас. Блаженні милостиві. В часи Ісуса Христа римляни, а вони жили в культурі Риму на той час так само. Я був здивований, але прочитав, один римський філософ сказав, що милість – це хвороба душі. Римляни високо цінували хоробрість, сміливість, відвагу, силу, але не поважали милість. Вони вважали милість слабкістю. І я думаю, якби ми зараз би говорили з жителем Риму, ми би не змогли б його переконати в тому, що милість – це дуже добре. Не треба далеко ходити, якщо будемо говорити також і про юдеїв, які жили на той час. Вони також не були милостивими людьми. Запеклими, сварливими. Христа розп'яли. Незважаючи на те, що він неймовірно багато робив для них. Милість. Коли ви чуєте слово «милість», яку б характеристику ви зараз дали би милості? Як приклад, приходить до вас маленька дитинка, маленький хлопчик, дівчинка, і запитали би у вас, скажіть, будь ласка, дядя і тьотя, що таке милість? Що би ми сказали? Коли ми співаємо пісню «Я буду радіти і тішитися з милості», нам потрібно зрозуміти насправді, що таке милість. І ми сьогодні з вами про це поговоримо.
Ми з вами сьогодні поговоримо про те, що або хто є джерелом милості, як вона проявляється, і як нам варто її також проявляти. Бо заповідь блаженства як звучить? Щасливі ті, хто милостиві. Бо якими будуть? Дехто, в деяких перекладах написано «будуть прощеними», в деяких перекладах написано «блажені милостиві, бо помиловані також будуть». І так, милість. Що таке милість? Ви знаєте, Ісус був єврей. Це не дивина, і тому, коли Він говорив про милість, Він говорив про милість в єврейському контексті, в контексті, в якому Він жив. Яке слово він застосував? Давньоєврейське слово «милість» – це «хесед». Яке ж значення воно має? Давайте я зараз поясню це значення, і ми порівняємо з тим, що ми про милість раніше думали. Це важливо. І так, «хесед» – «милість» – це означає здатність настільки увійти в становище людини, щоб побачити світ її очима. Щоб зрозуміти проблеми її розумом і відчувати ті емоції, які відчуває вона, людина. Ось що означає милість. Побачити світ очима тієї людини. Зрозуміти, пережити те, що переживає та людина, і відповідно емоційно це виразити. Ось що означає милість хесед. Це не просто, знаєте, таке тимчасове почуття жалю. Ну, наприклад, ми проходимо крізь людини, яка просить милостині. Я подивився на людину, мені десь серце стиснуло, я трішки далі пройшов, я вже її не бачу, і серце відпустило все. Коли ми говоримо про милість, про хесед, про те, що говорить Ісус, сюди включається моя воля. Я починаю переживати разом з цією людиною. Пам'ятаєте, Ісус також казав, що потрібно плакати з кими? З тими, хто плаче. Ти ж не будеш плакати награно, правда, наіграно. Ти ж будеш також переживати. І радіти з тими, хто радіє. Оце це в цьому контексті. І так, милість, хесед. Увійти в становище, в положення людини. Почати розуміти проблему так, як вона її розуміє. І відповідно переживати так, як вона переживає. Ось що означає милість або милосердя. Брат хороший, проповідник, наш служитель Влад, він говорив про те, що характеристика любові, там мені здається, це слово також звучало, правда? Милосердя. Це характеристика Божої любові. Я ловлю себе, знаєте, на якій думці? І згідно Писання також я читаю, що ми з вами, ми не можемо бути такими. По крайній мірі, нам неймовірно важко бути такими, тому що це, послухайте, це не продукт нашого серця. Це не продукт нашої природи, бо наша природа інша. От послухайте, послання Галатів, 5 розділ, 19-23 тексти, дуже швидко прочитаю, як написано, діла плоті всім явні. Вони не заховані, їх не потрібно відкопувати. Діла плоті, вони на виду, ось так, як воно є. Дивіться, що написано. Явні – це перелюб і блуд. Оце наше. Що таке перелюб? Можливо, хтось не знає, що таке перелюб. Перелюб – це тоді, коли чоловік і дружина, які є в стосунках законних, вони мають стосунки на стороні з іншими чоловіками і жінками. Це названо перелюбом в Писанні. Блуд – це тоді, коли молодий чоловік і молода жінка, хлопець і дівчина, не маючи шлюбного завіту, не в шлюбі, вони мають стосунки інтимні на стороні. Це називається блуд. Нечистота – оце наше.
Безсоромність – це продукт наш, це наша плоть, це продукт її. Ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, єресі, ненависть, убивство, п'янство, безчинство. До речі, Павло би продовжував цей список. І ми можемо також продовжувати цей список, бо написано і таке інше, подібне. Оце наше. Попереджаю вас, каже церкві, як і раніше попереджав, що ті, хто так роблять, Царство Боже не вспадкують. Оце ми, оце наше. Це наше людське, це наше, оте, яке всередині живе. І знаєте, я вам так скажу, якби не Божа благодать і величезна його милість, стримуюча милість його, це була би наша характеристика у всій красі. У всій красі. До речі, ми знайшли в цій характеристиці слово «милість». Не знайшли. Бо я якраз хочу сказати, це не наше. Це не від нас. Воно не народжене тут. Шкода, тут народжується зовсім інше. Нема чим хвалитись. Нема чим хвалитись. А що ж таке Боже? Далі написано плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя. Плід духа, милосердя – це те, що робить в мені Бог. Милосердя, віра, лагідність, триманість. На таких немає закону. Оце наш. Щасливі люди, які милосердні. А де ж навчитися милосердю? Друге Коринтянам, перший розділ, з 3-4 тексту хочу прочитати. Послухаємо, давайте. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя. Ага. Так де милосердя бере свій початок? Де вона зароджує, де воно зароджується? Ось це милосердя. Написано, Бог Отець милосердя. Ви думаєте, що апостол Павло помилився? Думаю, ні. Він і назвав Бога Отцем милосердя. І Бог усякої потіхи, далі написано, бо Він потішає тих, хто потребує цієї потіхи, щоб і ми, потішені ним, були, потішали іншим. Все залежить, знаєте, також від чого? Як ми сприймаємо Бога? Інколи ми Бога сприймаємо, на жаль, неправильно. Заважте, я в тексті не знайшов, можливо, ви мені допоможете, можливо, пошукаєте, там не написано «Бог – Отець справедливості». Написано «Бог – справедливий», це так. Але не написано, що Він – Отець справедливості, бо написано Він – Отець чого? Милості. Милосердя. І тепер, якщо Він Отець милосердя, давайте ми згадаємо те, що ми на початку говорили. Милосердя, хеце, це тоді, коли людина схильна увійти в положення іншої людини, почати думати, як та людина, і переживати так, як та людина. Бо якщо не так, ти нічого для цієї людини не зробиш. Ні доброго, ну хіба що погане. Яскравий приклад. От послухайте, зараз ось ці пазлики, картинки, вони зійдуться. І яскравий приклад милості, милосердя – це тоді, коли Бог Отець. Я навмисне походжу по сцені. Бог Отець посилає свого Сина у світ. Як ви думаєте, для чого? Щоби стати людиною, щоби переживати все те, що переживає людина, біль, гріха, приниження, і піти на хрест. Ісус, що спонукало тебе піти на хрест? Боже, милосердя.
бо Бог Отець увійшов в становище людини, в стан людини, переживав і спас. Дивіться, як написано. Тимофія, Тита 3:5. Послухайте. Він нас спас не з діл праведності. Можливо, хтось думає, що я буду робити добрі діла і я буду спасенний. Я тільки що прочитав про наші добрі діла, які ми з вами, продукт наших добрих діл. Ось, написано, він нас спас з діл не з діл праведності, щоб ми їх учинили були, заважте, а своєї милості до нас. Увійшовши в наше положення, переживши біль гріха, проплакавши за нами. До речі, пам'ятаєте, Ісус, коли мав останній раз увійти в Єрусалим, він неймовірно плакав, дивлячись на людей. Кажучи, о, як би я зараз хотів вас зібрати. Але ви не схотіли. Плаче. Ісус багато плакав. Бо серце було яким? Милість. Так що значить бути милостивим? Я не можу не прочитати цю історію. В цій біблійній історії не звучить слово «милість», але поняття милості, повірте, в кожному слові. Ідея сама милості. Давайте поговоримо. Я думаю, що кожен із нас, він знайде себе. Це важливо. Івана, Євангелія Івана, 8 розділ. З 1 по 11 текст. Давайте послухаємо. Будемо говорити, читати, розважати в контексті того, що я попередньо сказав. Ісус же на гору Оливну пішов. А над ранком прийшов знову у храм, і всі люди зібрались до нього. А він ців їх і навчав. Я думаю, що роти повідкривали, вуха понаставляли, була тиша, щоб схопити слово, яке Христос буде говорити. А він сів і навчав їх. І ось коли він навчає, коли величезний натовп біля нього, ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її, та й говорять йому. Навчання грубо переривається. Шум, гам, ідуть знатні люди, гарно одягнуті, в своїх очах праведні просто до нікуди. І десь там, напевно, волочуть бідну жінку, для якої вже краще вмерти, ніж терпіти ось це таке знущання і сором. От уявіть собі, приводять до неї, тащать, ось про жінку поговоримо. Привели, поставили перед Ісусом, всі дивляться на це дійство. І, напевно, думають, що ж буде далі? Як почувала себе жінка? Бо ось ці фарисеї, вони сказали, учителю зловлено на гарячому вчинку перелюбі ось цю жінку. Мойсей ж за законом звелів таких побивати камінням. Жінка. Ми не знаємо її долі. Але це жінка. Це людина. Це донька своєї мами. Це та, яка виростала, та, яка мріяла вийти добре заміж. Та, яка хотіла мати повноцінне життя. Але так само, як кожного із нас, щось пішло не так. Можливо, певні розчарування. Можливо, поганий чоловік. Не знаю. Можливо, ще щось. Але вона прийшла в своєму житті до того, що стала зраджувати свого чоловіка. Навмисне, ненавмисне, свідомо, ми не знаємо, але її щось привело до цього. В нашому житті всяке буває, так скажу. І всякі вчинки ми з вами робимо не так просто з простого дива. Щось дає,
щось натисне. Хтось десь там, можливо, десь сказав нічого страшного, давай. Можливо, хтось десь підтримав в неправильних речах, давай. Ніхто не буде знати, все добре, все буде тихенько, все як. Вона не знала, що за ними слідкують. Їй було взято, нагло написано, на гарячому, і привели. Вона була засуджена суспільством. Вона про це знала? Я думаю, вона про це знала. Вона знала, яка участь її чекає? Напевно, знала. А чи ми, коли з вами неправильно чинимо, невже ми внутрішньо не розуміємо, що це неправильно? Розуміємо. А коли ми з вами неправильно чинимо, чи не розуміємо і не ловимо ми себе на тому, що наше сумління нас починає судити? І ми починаємо жити в осуді. Люба церква, а осуд, який є всередині, який є ззовні, він зупиняє мене. Я не можу не молитись, не служити, не жити повноцінним життям. Я не можу. Бо я розумію, що я засуджений, я сам себе картаю. А тут ще осуд зі сторони. Ми її взяли от на гарячому, і всі, напевно, навколо Ісуса, які стояли. Як так можна? Вона була засуджена зі сторони людьми. Сором. Пізніше, що говорять фарисеї? Написано так. Моїсей в законі таких повелів, що робити? Побити камінням. Вона засуджена буквою закона. І вона прекрасно це розуміє. Засуджена. Принижена. Я зараз не кажу, що хто правий, хто ні. От те наше людське переживання. Господи, всі проти мене. Я далі не можу. Що мені робити? Тиск з однієї сторони, тиск з іншої сторони. Зауважте, що говорять фарисеї, що питають фарисеї у Ісуса. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням, а ти що скажеш? А ти що говориш? Цікаво подумати, почути твою думку. А ти що скажеш? Ісус, я розумію, що вина тисне мене. Я розумію, що люди косо вже дивляться на мене. Я розумію, що я вже не можу служити, бо я відчуваю внутрішній сором. Ісус, що ти скажеш по відношенню мене? Бо писання, буква закона мається на увазі справедливість Божа. Мене вже давно засудило. Ісус, що ти скажеш? Зауважте, доля людини, доля цієї жінки не залежала зараз від думки людей. Доля її зараз не залежить від букви закона. Не залежить. Бо фарисеї прийшли, запитали, а ти скажи своє слово. Ти скажи. Нам не потрібно боятися думки людей, друзі. Думка людей така хибна. Нам потрібно боятися букви закона, слова нам потрібно боятися. Але ж наша доля залежить не від того і не від іншого. Знаєте від чого? Від того, що скаже Ісус по цьому поводу. А ти що скажеш? Це ж казали вони його спокушаючи, щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу по землі, писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, іншими словами, Ісус, ти думаєш, що ми не доб'ємося свого? А ну скажи, що ти скажеш? Ми знаємо, що було далі. Ми знаємо цю історію. А коли ті не переставали питати його, він підвівся,
промовив до них. Я думаю, мені так здається, провів очима, прямо в очі дивлячись кожному, хто оскаржує. Хто з вас без гріха? Нехай перший на неї той камінь кине. Хто без гріха? Хто без гріха, щоб оскаржувати інших? Ти що? Такий вже прям безгрішний, щоб мати право когось оскаржувати? І Ісус свій час сказав також в Нагорній проповіді, говорить про те, що якщо ти побачив у брата оскалку в оці, пам'ятаєте? То щоб йому сказати про це, вийми величезне дерево, колоду свого ока. Тоді буде щось говорити. Хто без гріха, хай перше кине камінь. А вони це почувши, і сумлінням до корені стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І застався сам Ісус та жінка. Це не означає, що вони остались одні і в храмі більш нікого не було. Ні. Натовп стояв. Ті, хто його вчили, хотіли від нього вчитися, були. Просто не стало тих, хто оскаржував. Я думаю, тим людям цікаво було почути продовження. Цікаво, що ж він скаже? І застався сам Ісус та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не побачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ні, Господи, ніхто не засудив». І сказав їй Ісус: «Не засуджую я і тебе». Ісус, ти що, попускаєш гріху? Справедливість би сказала, буква би закону сказала знищити. Щоби люди сказали знищити. А Ісус, що ти скажеш? І ось милість. Друзі, ось милість. І я не засуджую тебе. Слово «засудити» буквально означає винести вирок в суді. Це слово використовувалося в суді. Винести вирок. І я не буду виносити вирок тобі. Але іди і більше не гріши. Знаєте, милість – це тоді, коли Бог дає тобі шанс. Яка б вина на тобі не була, як би ти сильно внутрішньо не падав вниз, як би ти сильно не грішив і не плакав би по цьому, Бог, дивлячись на тебе, знаючи тебе, розуміючи тебе, розуміючи мене, і я тебе не засуджую, але не роби більше так. А в іншому тексті, в іншій історії написано, щоб гірше тобі не було. Милість Божа – це не тоді, коли Бог потакає гріху. Ні. Милість – це тоді, коли Бог тобі дає шанс на виправлення. І в цьому виправленні, в цій дорозі Він хоче пройти разом із тобою. Ось що означає милість. Хесед. Чи можемо ми так? Без Бога? Ні. Милість – це плід Духа. Це Його робота в нас. Ось що милість. Псалом 93, 17-18, дивіться, як написано. Давид говорить: «Якби, Господи, не поміг мені, якби б Господь не поміг мені, то скоро зійшла б до пекла душа моя. Коли я сказав, похитнулися ноги мої, тоді милість Твоя, Господи, підтримала мене».
якби навіть і душа до пекла зійшла. Я зараз не кажу про те, що коли людина потрапляє в пекло, вона має можливість, ні, пекло на землі. Пекло на землі. Якби навіть туди, от в такий стан, я би сказав би, Господи, ноги мої похитнулись, тоді милість Божа підняла би. І піднімає. І піднімає кожного дня. Милість Божа. Ісус каже, блаженні милостиві, бо помиловані будуть. Або прощені будуть. Де має бути проявлена милість? Бо блаженні милостиві – це ті люди, які проявляють милість. Останнє запитання – де має вона бути проявлена? Милість завжди живе по сусідству з прощенням. Чуєте, церква? Руслан, ти чуєш? Милість завжди живе по сусідству з прощенням. Невже тут не були ми прощені? Ми тут, на Христі, були прощені. Тому що тут була проявлена милість Бога до тебе і до мене. Бо не спасені ми з вами із діл праведності написано, а із милості Божої до нас. Де має бути? Де має бути проявлена милість? Я не буду цей текст читати. Я його перекажу. Але це для нас урок. Бо саме більше нам легко проявляти милість до тих, хто потребує її. Бо жалість у нас є. Бо людськість іще в нас є в серці. А от коли гіркота образи, а от коли неприйняття, а от коли я не можу сприймати людину, а коли я пережив зраду того або іншого, сімейну, будь-яку. Матвія, 18 розділ, з 21 по 35 тексти, ось ця історія описана. 18 розділ починається з того, що часто буває таке, що ми грішимо один проти одного. І грішимо проти Бога. Коли побачив, коли брат віз грішить, іди скажи йому. Почує, надбавте брата. Не почує, візьми іще когось. А потім скажи церкві. Якщо не почує, хай буде для тебе як митник і грішник. І пізніше ось ця історія відразу. Петро приступив тоді та запитав його, Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю прощати йому? Скільки? І в нас в людей, скільки ти вже можеш так робити? Скільки я вже можу тебе терпіти? Скільки в мене вже не вистачає терпіння? Ми говорили про любов, довготерпіння. І тут говорить Петро, чи не до 7 разів? Петро завжди був таким, знаєте, лідером в думці. Якщо брати Старий Завіт, то єврейська культура, єврейський бит, от і юдаїзм, вони вчили, що прощати потрібно тричі. Тричі. Один раз вона згрішила проти тебе людина, другий раз, третій раз, от на третій раз, от на четвертий вже все, не прощай. І тут Петро хотів виділитись. Може 7 раз? Ісус каже, Петро, не 7, кажу. А 490 разів на добу. Це кожних 2 хвилини ти маєш прощати. Несправедливо. Ні. Ми би по-людськи сказали, ні, несправедливо. І він розповів історію, щоб пізніше людина так не сказала. Ми цю історію знаємо, просто нагадаємо один в одному царстві. Або написано,
Ісус промовив до нього: «Не кажу тобі до семи раз, але аж до 70 раз по семи. Тим-то царство небесне подібне до одного царя». І він захотів обрахувати своє царство. І був знайдено один чоловік, який заборгував ось цьому цареві $1,000,000. Я в нашому контексті кажу. $1,000,000. А так як той не міг віддати, прийшов до нього, впав на коліна і благав. Бо той цар хотів його продати, його майно, його дітей, його дружину. І таким чином... І написано, змилосердився той цар. І простив весь борг його. І як він зрозумів, що він прощений, йшов по дорозі, зустрів друга, який був винний йому $100. Контекст. Контраст. Почав душити, написано його, і посадив у в'язницю його. Бо той теж просив, каже, прости, почекай, але той... Друзі, побачивши, що у в'язниці сидить їхній товариш, прийшли до царя і розповіли цю всю історію. І розгнівався цар. І покликав цього. І сказав, ти заборгував мені набагато більше. І я змилостивився над тобою, проявив милосердя. Я простив тебе. Фраза, чи не належало тобі те саме зробити? І тут уже шансу немає. У в'язницю був посаджений аж доти, поки не поверне Бог борг. Висновок Ісуса прочитаю. Декілька уроків ми будемо закінчувати. Так само й Отець мій Небесний учинить з вами. Послухайте, друзі. Так само і Отець мій Небесний учинить з вами, коли кожен із вас не простить своєму братові із серця свого їхніх прогріхів. Псалом 17:23. Господи, ти чиниш з милостивими милостиво, а справедливими за справедливістю. Перший урок, який проходить через весь Новий Завіт. Він полягає в тому, щоб отримати прощення, людина має що зробити? Скажіть. Прощати сама. Проявити милість, проявити милосердя. Хто не прощає своїх ближніх, він не може сподіватися, що Бог простить його. Не може. Якщо ти живеш непрощені в своєму житті, якщо ти маєш на когось зуба, як кажуть, і не можеш простити, ти не прощений. Ти не прощений. Можливо, ти не пережив ніколи прощення, ніколи, бо ти не можеш простити. Чому все має бути так? Важливим пунктом в цьому є контраст боргів. Скажи, дорога душа, мій, твій гріх коштував життя людини. Мій, твій гріх коштував життя Ісуса Христа. Мій, твій гріх повів Христа на хрест, ось туди. Це Його життя за твій і мій гріх. І саме там я був прощений. Ти це розумієш? А тепер порівняй своє непрощення або свою образу, або своє щось там, де ти сам собі накрутив або накрутила, із життям людини, життям Сина Божого. Порівняй. Чи вагоме те, що ти надувся або надула губки і вже не говориш з чоловіком своїм або з дружиною своєю? А ми ж люди, ми ж в таких дрібницях, по таких непотрібних дрібницях знищуємо один одного. Непрощенням, незрозумілими речами. Христос би, напевно, задав запитання, друзі, де милість?
Ви що, забули, що я з вами зробив? Ви що, забули, куди я пішов? І Ісус каже в Нагорній проповіді, щаслива людина, воістину щаслива людина, милостива. Знаєте чому? Бо вона пережила Божу милість на собі. Вона була прощена Богом, вона вільна. Тільки вона здатна бути милостивою. І тут таке замкнуте коло. Я милостивий до людини, Бог милостивий до мене. Я до них, Він до мене. Задаю запитання, друзі, ми хочемо бути щасливими? Милість, роль якусь грає? Грає напряму. А тепер згадаємо людей. Вже закінчую. Згадаємо людей, яких я не можу бачити, не можу чути. Не хочу бачити і не хочу чути. Давайте згадаємо людей, яких не можу простити по-нашому, людському, по-людському, не можу простити. Не хочу простити. І згадаємо хрест, хрестів. По-людськи не простиш, точно. По-людськи не будеш милостивий, точно, не будеш. Але Церква Христова не по-людськи має жити, а по-божому. І дуже гарно Влад сказав, і це, знаєте, це така аксіома, яка не потребує доведення, чим ближче ти до Бога, тим чим ближче ти з Ним, тим ближче ти переживаєш знову і знову свободу в прощенні. І кожного ранку ми з вами переживаємо милість Божа до нас. Він входить в положення, Він допомагає. Я непотрібна людина. Якщо я розумію це і впираюсь. До чого довпираємось? До того, що самі себе знищимо. По милості Божій Бог Він нас підніме, але стільки буде втрачено. Стільки буде втрачено. Хай кожного з нас Бог благословить. Допоможе бути милостивими до брата і до сестри. Бути милосердними до людей. Прощати прогріхи один одного. Бо і ми з вами пережили прощення. І кожного дня милість Його. Амінь. Давайте піднімемось і помолимось. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що Ти Отець милосердя. Господи, по милості Твоїй. По милості Твоїй спасені. Не з діл праведності своїх. По милості Твоїй ходимо по цій землі. По милості Твоїй прокидаємось кожного ранку. По милості йдемо на роботу, проживаємо день і лягаємо відпочивати по милості Твоїй. Господи, так багато милості Твоєї. А також, Господи, ми розуміємо, що люди ми, що всяке буває в житті нашому. Що, Господи, потрібно інколи дуже сильно прикладати зусиль або щось десь змінювати в розумі нашому, щоб бути такими, як Ти, до людей, до братів, до сестер, які прогрішають проти нас, які інколи не чинять так, як ми би хотіли, Господи, які злі до нас, неправильні до нас. Господи, допоможи не жадати справедливості, а весь суд віддати Тобі, а до них бути милостивими і милосердними, якщо хочемо, щоб до нас було те саме від Тебе. Якщо хочемо, щоб з Тобою були щасливими. Допоможи нас, благослови нас, поведи далі. В ім'я Христа. Амінь. Амінь.